Як тільки оперативний черговий управління отримує повідомлення про штормове попередження від гідрометеоцентру, одразу ж передає його у райони. Оперативний черговий має апаратуру, яка називається П-160, і передає це. Для цього ми розвиваємо циркуляр. І в нас засвідчуються всі районні центри, куди будемо передавати. Після цього нажимаємо мікрофон, робимо пуск апаратури, і сюди мікрофон ми говоримо, що, наприклад, от сьогодні, в першій половині до кінця другої доби, по області та місту туман з видимістю 200-500 метрів, в окремих місцях до 100 метрів. Цю інформацію ми виключаємо і тоді робимо підтвердження. Даємо ще раз, даємо контроль і дивимося на це. Якщо райони всі отримали, ми записали, спеціальний є журнал, сигнал отримується в районних відділах внутрішніх справ і далі доводиться до голови районної державної адміністрації. Потім ця інформація надходить по сільських радах, особливо там, де буде якась небезпека. У нас є зв'язок із всіма сільськими головами, тут є список телефонів всіх сільських голів. Ми зараз відслідуємо і рівні води в населених пунктах, тобто в тих річках чи озерах. Оперативний чергов напряму зв'язується з сільським головою, тому що вони вже навчені, відпрацьовані плани з ними взаємодії, і ми ту інформацію тримаємо на контролі. Приведені відповідно в підвищу готовність сили і засоби. Це і Державної служби надзвичайних ситуацій в області, тому що в кожному районі є представники даної служби, нашого Держводгоспу, відповідно автомобільні дороги, тому що будуть замети, хуртовини. Через штормове попередження іще вчора було підготоване відповідне розпорядження першого заступника голови Тернопільської облдержадміністрації, каже Василь Майка. Про проведені профілактичні заходи райони повідомляють оперативному черговому управлінню з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Там із досвіду називають місця Тернопілля, де зазвичай гуляє стихія. Хоч що буде цього разу, точно сказати не беруться. Я не можу гарантувати, що це охватить всю територію області. Може, якась частина, може, якийсь коридором пройде. У нас є такий коридор небезпечний, чи Дністровський коридор. Ми пам'ятаємо 2000 рік, шлейф Буча, Чортків, Гусятин і Буревій пройшов. Це там є так, ніби той протяг отримується. Може бути як Кременецький кряж гірський, туди в нас є багато таких критичних водів. От такі ситуації ми завжди прогнозуємо. Виходячи із прогнозованого синоптиками на 14-15 березня штормового попередження, рятувальники радять мешканцям Тернопілля просто уважно ставитись до себе та оточуючих і звертають особливу увагу на пориви вітру та рекомендують без зайвої потреби на вулицю не виходити. Для дітей, для людей похилого віку, щоб не виходили з дому, утрималися від цього. Тому що за зиму такі старі дерева, може бути як тополя, осика, десь вітер сильний похитнути, може впасти і може бути нещасний випадок з літальним ісходом.